Помолись, милий друже, до Бога, коли в серці тягар є великий, коли душу спіткала тривога, коли біль і печаль, і сліз ріки, коли серце твоє від розпуки наповняється болем страшним, то сьогодні є ніжні ті руки, що здоров'я давали слабим. Як бадьорості в серці немає, і життя монотонно пливе, то на тебе Спаситель чекає, Він дарує для тебе усе. В ньому ріки води є живої, в ньому радість, спасіння й спокій. В ньому сили припливу бадьорі, в ньому щастя у крові святій. Якщо ворог тебе атакує, то у Бога щит віри то є, що тебе збереже і схоронить, і життя він укриє твоє. Якщо в домі твоєму є щастя, то також ти до Бога молись. Дякуй Богу за те, що нещастя не спіткало сьогодні тебе. Бо багато людей на планеті сльози лють в непосильній бурні, і багато калік є і хворих, смуток горе і розпач у них. Там вмираючі мама лишила безневинне маленьке дитя, там сім'я у відчаї риданні, бо немає в них більше отця. Там дідусь над могилою ставши гіркі сльози свої проливав, в нього син молодий там зостався, всі надії його поховав. А сьогодні у тебе радість, а сьогодні у тебе спокій, а сьогодні у тебе щастя. Як не дякувати Богу тобі? Тому дякуємо кожної миті Ісусу Христу за любов, за життя, за блаженство, за щастя і за те, що пролив свою кров. Хай уста наповняються співом, хай із серця несеться хвала, і ми будемо в Ісусі щасливі, бо Голгофа нам радість дала. Амінь.